Понад 100 років тому в цей день, 22 січня, на Софійській площі в урочистій атмосфері було проголошено акт злуки УНР і ЗУНР в єдину незалежну державу. Уже через 20 років після проголошення День Соборності стали відзначати на державному рівні. Доброю традицією стало утворення ланцюга єдності, коли тисячі українців брались за руки, щоб показати, що вони єдині. Чи вдалося зберегти традиції Дня Соборності в умовах локдауну? Дивіться далі. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Саме так у 1919 році на Софійській площі було проголошено те, що Україна тепер єдина та неподільна. Уперше День Соборності відзначили вже у 1939 році у Хусті. Тоді на мирну акцію приїхало понад 30 тисяч українців. Сьогодні українці відзначають уже 102-гу річницю з Дня Єднання. Зі святом громадян України привітав президент Володимир Зеленський. На превеликий жаль, нас єднають не лише щасливі, а й трагічні сторінки. Щодня, особливо сьогодні, ми повинні гуртуватися, підтримувати одне одного, стояти брат за брата, плече до плеча. Бережімо нашу Україну і будьмо єдині, і в радості і в горі, і нехай води красення Дніпра будуть єдиним, що розділяє нас. З нагоди свята Володимир Зеленський разом з Дмитром Разумковим, Денисом Шмигалем та Андрієм Єрмаком вшанували пам'ять Грушевського, поклавши квіти до пам'ятника. Проте водії в мережі поскаржились, що президентський кортеж спричинив затори прямісінько у центрі столиці. Головною традицією День Соборності України є утворення живого ланцюга єднання. Уперше акція відбулася у 1990 році. Понад мільйон людей у той день взялися за руки та об'єднались у ланцюг від Києва до Львова. Відтоді акцію почали повторювати щорічно, і до неї долучалося все більше міст. Організатори акції розповідають, що, на жаль, цьогоріч через всесвітню пандемію ланцюга соборності на мосту Патона не було. Проте від традицій ніхто не відмовився. Усі охочі сьогодні мали можливість долучитися до акції онлайн. То ми пропонуємо кожному взяти участь онлайн своїм привітанням відео, фото, рамкою або маскою. Маскою в інстаграмі. Можна ці всі питання, привітання записати і з хештегом «Соборність.UA» викласти в соцмережах, ми їх знайдемо і о 7 вечора викладемо разом на інтерактивну карту всі привітання, які об'єднають від заходу на схід і з півночі на південь України. Також усі охочі можуть узяти участь у конкурсах на найкреативніший малюнок на обличчі, на найкраще відеопривітання до Дня Соборності чи фото сімейного живого ланцюга Соборності. Переможці кожного з конкурсів отримують книгу Вахтанга Кіпіані «Справа Василя Стуса» та державний прапор, зроблений переселенцями. До ланцюга єднання онлайн сьогодні доєдналась і Єлизавета. Дівчина розповідає, що зробила це точно не через подарунок. Це важливий захід, який об'єднує всіх українців, не тільки на спільній території, спільними ідеями, спільною мовою і традиціями. Це важливо, тому що якщо б в 1919 році не було злуки, то в 1990 році не було такого підґрунтя для створення української хвилі і в майбутньому для створення української незалежності. Учасниця акції додає, що такі заходи формують політичну та культурну свідомість. А цьогорічний онлайн-ланцюг, який протягнеться від Києва до Сімферополя, нагадує кожному, що Крим – це Україна. Вадим Васильчук, організатор акції, додає, що в непростих умовах всесвітньої пандемії об'єднуватись особливо важливо. Це дає можливість, по-перше, відчути ліктя, розуміння зараз, особливо, коли і лікарі, і різні дослідники говорять про те, що локдаун і карантин призводять до того, що більш посилюються психологічні, соціальні питання у людей, які залишаються вдома. Організатор додає, що єднатись варто не тільки у День Соборності, а й щодня пам'ятати про те, що майбутнє тільки в наших руках. Юлія Рибчинська, Дмитро Буднюк. Новини «Правда» тут.